гуртожитку медичного університету для іноземних студентів мешкають переселенці. В одній з кімнат живе Ірина Форсова з Харкова. Дуже все гарно, дуже гарно, дуже гарні умови. У нас тут 4 чоловіка і 3 тих тварин, собака і 2 кота ще. Всіх прийняли. Ірина каже, шукали в Тернополі житло під оренду, але квартир, в яких би дозволили проживати з домашніми тваринами, не було. На запитання, що робитимуть, якщо іноземні студенти повернуться в гуртожиток, жінка відповідає так. Ну, щось будемо шукати, а що ж? Виїдемо, ну, що ж? Поруч із Іриною мешкає подружжя пенсіонерів – Ігор та Ірина Овсянікові. Вони теж з Харкова. Ну, штору ми докупили, зробили там полочки, там оці. А так все було. І холодильник було, і фанер було. Ну, все було. Для оренди житла, каже Ігор Овсяніков, грошей немає, тому живуть тут. Що робитимуть, якщо доведеться веселятися, не знають. Я поставлюсь як людина добре, бо то є договореність, то є і люди тут теж хочуть собі вчитися, то добре. От тільки як, ми зможемо в тій системі, в схемі, ну, більш-менше добре, щоб ми жили, бо на сьогоднішній день у нас немає можливості повернутися. Студент медуніверситету Шумаєлі Тхаркхан вже повернувся до Тернополя з Індії. Каже, друзі, з якими спілкується, також готові приїхати на навчання. Багато студентів, які поїхали назад, вертали назад, вони дуже хочуть назад бути тут. Особисто люди з Тернополя, студенти з Тернополя, і скоро всі будуть. Ми так любимо Тернопіль, тому ми скучили і приїхали назад, і то навчання нас чекає. Чи не страшно тут перебувати під час війни? Страшно не можу сказати, але це як життя, тому, ну, як ми просто мотивацію отримали від вас, тому що українці тепер найсильніші люди в світі. І ми бачили, що якщо ви можете жити, то чого ми не? Ми теж тут можемо бути. Загалом університет отримав понад 200 заявок від іноземних студентів, які хочуть повернутися на навчання, каже директор студмістечка Юрій Балабан. В їхніх країнах, що, ну, дипломи, які після навчання онлайн, вони не признають. І вони 6-й курс повинні закінчити офлайн, тобто вчитися по місцю, де вони навчалися. І наші студенти іноземці випускних курсів хочуть вернутися і продовжити навчання. Ми не знаємо, скільки їх вернеться, тому це вже буде питання вирішуватися по мірі того, як будуть поступати іноземні студенти. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.